Наприклад, і батьки. Вітаю вас на нашому відеозанятті. До нас сьогодні знову завітала моя помічничка і ваша вже добра знайома Бджілка Жужа. Ми сьогодні з нею поспіваємо пісеньку і виконаємо музичну руханку. Але для початку, Бджілка, ми завжди з дітками вітаємося. Давайте привітаємося. Добрий день вам, дітки! Добрий день! А тепер давайте, дітки, усі-всі привітаємося з нашою гостею, із Жужою. Добрий день, Жужа! Добрий день! Ми завжди починаємо заняття із музичного привітання. Бджілки дуже-дуже багато справ. У неї зараз гаряча пора. Вона літає з квіточки на квіточку, а потім дарує нам медок. Тому давайте не будемо затримати нашу гостю, а відразу почнемо співати. Але там є слова найулюбленіші для нашої бджілки. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Давайте повторимо сюденько ці слова і будемо співати. Жу-жу-жу, жу-жу-жу. Я думаю, у нас все получиться. Починаємо співати. Я бджілка до пасіку спішу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, дітками я дружу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок. З нами пісеньку і полетіла до своїх улюблених квітів. Давайте ми допоможемо їй нашими долоньками.
наша бджілочка Жужа до нас повернулася. Вона дуже гарно попрацювала, а ми їй в цьому допомогли. Тож давайте тепер всі разом станцюємо музичну руханку. Привітаємося чемно, помахаємо рукою, човником кружляємо, кружляємо з тобою. Станем пари, посміхнемось і почнемо танцювати. Трішки вправо, трішки вліво, будемо рухи повторять. Привітаємося чемно, помахаємо рукою, човником кружляємо, кружляємо з тобою. Представимося! Дякую.